У міському парку одна бабуся сиділа на лавочці. Вона здавалася дуже спокійною і зосередженою. Дивилася на перехожих, які приходили повз неї, на голубів, які щось дзьобили на землі, на собаку, яка тягнула свого господаря. Вона дивилася на інших, але ніхто не дивився на бабусю. І тут до неї підійшла дівчинка. Вона виглядала зрозумілою, мала порвані джинси, але найпомітнішим було її волосся яскравого зеленого кольору. Дівчина роззирнулася і сіла на лавочку біля бабусі. І так вони сиділи в повній тиші. А потім старенька своїм тихим голосом сказала: «У тебе волосся сміливого кольору. А скільки в тебе сережок? Тобі боліло, коли проколювали вуха?» «Не дуже», – відповіла дівчина. І знову запанувала мовчанка. Бабуся здавалася зацікавленою. Вона запитала: «А це кільце на животі не заважає тобі їсти?» «Ні», – відповіла дівчина. І знову тиша. І знову її порушила старенька жінка: «А для чого тобі це все?» Дівчина уважно глянула на неї і відповіла: «Щоб інші мене побачили. Я хочу, щоб на мене дивилися». І після недовгої паузи вона додала: «І щоб мене хоч трохи любили». Бабуся замислилася. І після кількох хвилин мовчання сказала: «Завтра я пофарбую своє волосся в зелений колір. Усі ми прагнемо, щоб нас побачили і хоч трошки полюбили».